Микола Томенко народився 11 грудня 1964 року на Черкащині. За історик, народний депутат України кількох скликань, екс голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Перевідання в ефірі програми від першої особи проводу я Лені Дудко. Гість нашої студії, голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, про декористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у Верховній Раді скликання Микола Теменко. Вітаю вас, пане Микола. Вітаю. Ну і говоримо про 30-річчя цієї катастрофи Чорнобильської. От власне 30 років доволі пристойний термін, хоча не для тих елементів, які там є, але все ж таки якісь висновки зроблені. Я думаю, що дуже багатьох речей до сих пір не відбулося. Я маю на увазі з точки зору розуміння. Як сталася трагедія, і хто несе за це відповідальність за цю трагедію, тому що суми фактичного матеріалу ми не маємо, оскільки комісії, які займалися розслідуванням, були московськими комісіями, дуже багато матеріалу залишилося в спецслужбах, в там, КДБ, в Москві і так далі. Тому ми можемо такі експертні речі, журналістські речі говорити про історію, яка трапилася. І я тут, наприклад, менше цим займався, як Комітету. Для мене було надзвичайно важливо, коли я став головою комітету, все-таки зрозуміти. Тобто, якісь доступи у вас з'явилися до якихось документів? Ну, мабуть? документів не з'явилося. Я думаю, і в Україні не, не в багатьох вони з'явилися, mm -hmm. тому що в основному все-таки маса речей повивозили е Москву. І я думаю, що ми і до кінця не знаємо е цих нюансів, моментів, які мають місце. Ну, Для прикладу, я вам скажу, що е я п'ять разів був в минулому році в Чорнобилі вже. Щойно два рази був у цьому році і в Чорнобилі, Словутичі, то там, наприклад, є така, що майже нікому не показують. Вона найновіша система протиповітряної безпеки, яка передбачалася, що як тільки там ймовірний противник там США чи хтось значить, ракета якась підніметься, то з території Чорнобила мусить значить, відповідь піти ракета, значить, і нанести удар і так далі, і так далі, там залишається вся. Металева конструкція. Фантастично велика металева конструкція, не так легко її зняти. Може б наші умільси вже б давно продали, це метал і так далі. Але щоб зняти її, значить, цю систему, не так легко це все зробити. Тобто, ну, про це мало хто говорить, а насправді це задумувалося не тільки радянською системою, не тільки як і е е е атомна так, електростанція, але як і система військова, е система е такого значить, е своєрідного захисту. Знаєте, зараз би це було актуально. Ну нам би да тільки перенацілити перенацілити в інший бік. Mm -hmm. Тому я розумію, що це менше моя справа, все таки, хай наші спецслужби займаються і СБУ, і історики, і так далі. Для мене було надзвичайно важливо переосмислити ці 30 років, що відбулося, які проблеми залишились, які треба проблеми вирішувати. І я вам скажу, що. Для мене стало очевидно, що і протягом 30 років уже там ми стали заручниками російської військової машини. А в подальші роки ми стали заручниками наших побратимів західних конкурентів. От я говорив з усіма фахівцями, експертами, які вважають абсолютною помилкою ухвалене рішення про. Замороження і виведення з ладу першого і другого енергоблоки, тобто всі вважають, ми, що... ми про це там трохи згодом поговоримо. От, скажіть, а наскільки взагалі ну я ж так розумію ви з іноземними партнерами також спілкуєтеся, так. Наскільки світ переоцінив перспективи ядерної енергетики? Після цієї катастрофи, я думаю, що а потім ще фокусімо знову ж таки. Я думаю, що тут, якби дві два в дві постійні йдуть системи координат. Перша з одного боку, да є доволі серйозна критика ризиків атомної енергетики, ризиків недоліків і приклади приводяться Відповідно, фокусіємо останнє, але тим не менше, жодна серйозна країна, серйозні конкуренти наші, тобто за різними параметрами, ми десь очевидно сьогодні по виробництву атомної. Енергетики, що на п'ятій в світі країна, тобто достатньо впливові, і всі, всі наші конкуренти не не хотіли б мати такого конкурента, як Україна, з точки зору і фахівців, і з точки зору підходів, і так далі, так далі. Ми ж теж зробили дуже багато висновків. Я об'їздив крім Чорнобиля, всі крім Енергодара. Я був на всіх атомних електростанціях, де після Чорнобиля, а потім після Фукусіми було зроблено дуже багато. Заходів для того, щоб Саме, ну мінімізувати ризики, так да мінімізувати ризики, і я вважаю, що так, ми мусимо розробляти систему і альтернативних джерел, і так далі. Але сьогодні це важлива складова енергетичної незалежності України, особливо з російським фактором газовим. Тому я є не є прихильником такого радикального підходу, що давайте все позакриваємо, значить, атомну енергетику. Франція живе, горе не знає. Там все ну, ж речі, не, говорить, не Вони знає. ж сказали, що до 2022, здається року взагалі відмовляться від яд.

Ну давня дискусія у них ведеться. Подивимося, як це буде відбуватися. Вже якби терміни називалися, особливо з боку там партії зелених різних колишних організацій, які доволі впливові в Європі. Я думаю, що для нас це нереальні терміни. Тобто, ми мусимо говорити, дай Бог нам вийти зараз від залежності від російських енергоносіїв, але нарощувати звичайно альтернативні джерела і так далі. Тому от помилки були допущені в цей період. Потім було ну максимальне зловживання. І використання цієї зони відчуження для таких дрібних корупційних справ був період, коли зона відчуження була класичною зоною для мародерів, корупціонерів і так далі. Що про там Це ми, говорили? до речі, трохи да, ще поговоримо. Да. Метал різали, ліс вирубали, і так далі. І, так далі. і е, е, нова модель управління, якби це давня була історія, про неї говорила, ніхто її не робив. Мені здається, що от нашій команді вдалося це зробити за останні півтора року. Сьогодні от вже Третій міністр е, змінюється. Ну, були міністри, виконуючі обов'язки, коли я був головою комітету. І, власне, якби всі, і там прем'єри, всі, і, і президент е, говорять в, в тій моделі управління, про, про яку я провів це на засіданні комітету, Верховна Рада це підтримала, тобто, що це розділення економічної інноваційної енергетичної складової, виведення системи Мінекології, тому що зрозуміло, що це фахова історія mm. і так далі. І екологічна частина через управлінську модель. Радіоекологічного заповідника, тому що абсолютно очевидно, це дає можливість нам цю проволоку позабирати, особливо на тій території, де давно вже немає забрудненості. До речі, на, на частині території не було цієї забрудненості і та далі. І про це поговоримо. Давайте зараз, щоб було зрозуміло, який відсоток саме атомної енергії виробляється в Україні. Ну, з усієї, яка у нас виробляється. Ну, от я не, не, не фахівець по атомній енергетиці, але щодо мова йде, що це не, не менше, я думаю, як до 20-20%. То тобто, я до чого це? До того, що якби все ж таки такі плани там, закрити всі атомні станції з'явилися? То чим Ні, ну це абсолютно нереально для нашої економіки? Ми не ми не пере не не, не витримаємо таке не таку таке скорочення. Це єдиний зараз страхович страховичний так метапої для нас більше. То я скажу, що аби ми головою думали, то у нас на надлишок енергії, які виробляють атомні електростанції. У нас немає просто технологічної можливості подачі такої великої кількості енергетики в європейські країни. А там жовсе Борштинський острів, ще як він називає. Ця от що ми експортували, да там, там зв'язано так. От, наприклад, коли у нас і іде по по так званій системі так метеп перенесення да електроенергії в Європу. Якщо у нас експортує Хмельницька, то рівненська на плановий ремонт ставить і так далі. <світ> тобто, і тут парадоксальна історія з одного боку, нерозуміння уряду, що з цього можна заробляти достатньо великі кошти, і з іншого боку, уряд в геометричній прогресії піднімає тарифи на електроенергію, що є абсурдом за визначенням, <світ> тобто краще технологічно забезпечити більшу кількість на продаж по європейських цінах. А за рахунок цього компенсатора ну по собі вартості продавати населення. Тобто, мені здається, і це недооцінено, тому що ми, якби в старій системі координат залишилися. Ну як воно тече, дає енергію, то повинна давати. Ну і найважливіша складова, звичайно, це те, що е е головне недооцінено. І не дивлячись на те, що мені вдалося зробити все, щоб і указ появився про 33 річчя пошанування чиновців і частина законів. Все таки були мої прийняті. На жаль, останні витований про нього. Я думаю, спеціально Переговоримо недооцілені ті люди, які є героями, які рятували нас, які які збереглися, і це така промо-кампанія в негативному сенсі контрпропаганди, яка мала місце в часи уряду Яценюка, яка зараз продовжується, що мовляв, не всі Чорнобильці це. Якісь там дезертири або корупціонери, і так далі. Значить, вони не потребують підтримки. Хай собі багато живуть. хто кажуть, знаєте, лже Чорнобильці, лже, які Чорнобильці просто робили і так себе далі, да. і це теж нанесений <ків> по цьому серйозний удар. Тому що ну я один штрих скажу: от я е, е, два дні назад був в Славутичі, якби в місті, mm -hmm. де велика кількість чорнобильців живе, і е, там уже, наприклад, ліквідаторів. Які безпосередньо ліквідували пожежу у 1986 році, не так багато, і ми визначили 20 осіб, які якби самі такі авторитетні люди і так далі, старшого віку, от три людини в лікарні. Навіть на, на момент, коли ми їх визначили, все рівно вони лікуються. Ще кілька людей, ну так вони ледве, так мити ледве ходили, і так далі. І вони були щасливі, що ми про них не забули. Але я чому кажу про те, що? Насправді, ну біля 100 тисяч у нас інвалідів першої, другої, третьої категорії чорнобильців і так далі. Тільки інвалідного середовища, цього держава не має права про них забувати, не має права їх не підтримувати. Тому ну не треба тоді було, б на всіх каналах оці канали появились 30 років. Ага. Значить 30 так, треба інвестувати, інвестувати в людей треба. Не в конференції міжнародні інвестувати, не в фільми, хоча й фільми потрібно. Перш це інвестувати в людей, тому що я так може цинічно скажу, що сьогодні вони живуть, а завтра скільки цих інвалід... Відів ліквідаторів, може, їх не стане, що це, це життя та, і, на, і наш обов'язок їм допомагати. Тому що от ми сиділи з цифрами, розбиралися. Я вам скажу, що цифри міністерство не встигає рахувати, то ну, чорнобильців тотально зменшується чисельність. Тобто, якщо, наприклад, взяти. У нас був період, коли цифри сягали порядка трьох мільйонів, потім стало два мільйони. Значить, зараз за цими оцінками, що я маю, і що ми в комітеті підраховували, це порядка мільйон дев'ятсот чимось тисяч. Але в минулому ж році четверта зона була зліквідована урядом Ясенюка, а четверта зона це вісімсот шось тисяч, майже дев'ятсот тисяч. Тобто, навіть якщо по параметрах формально юридичних на сьогоднішній день це всі інваліди, ліквідатори статусом чорнобильців, це фактично менше. 3 мільйона осіб за юридичними ну, таку. Залишилось за 30 да. років. Ну, це не така. Так, да, може, там є тисяча проходімців. Ну, давайте перевіримо, цей тисячу вже Чорнобиль чи ну, почали. час вивив. був перевірити, 30 да. років, знаєте, ну... І так далі. але то, то, що робиться з простими людьми, з цими довідками, з цим приниженням, бо вона ж як, як перевірили, як ви працювали тоді в рекомендую партії, чи там в Верховній Раді працювали, і так далі, то вам вже нічого не буде. А, а проста людина, який там, наприклад, перевозив на до мене, такі зверталися на прийомі, що він був водієм, значить, і там щось не до кінця в нього довідці напитує. Писано, говорять, ну це слабенька довідка, значить ти не будеш чорнобильцем, значить він там два роки возив продукти і ну коли гасили пожежу, щоб тут не не, не, не виплеснули тих справжніх чорнобильців в цій системі перевірок. Тому мені здається, влада зробила дуже велику помилку тим, щоб передовсім от напередодні сьогоднішніх днів завитувала законопроект, який ми готували. Законопроект абсолютно очевидний. Тобто, ми на цей рік ну пропонували, ну мінімум мінімором. Ми пропонували вдови. От, то, що я казав, це приниження, що вони приходять, що ваш чоловік чорнобилець помер. Ви мусите носити довідки там із лікарні, там цвинтаря, і всього на світі, щоб довести, що його пов'язана з хворобою Чорнобильської і так далі. Це неповнолітні діти, і це найважливіша штука. От я думаю, довго таби мені сказали, що аби я приймав рішення без там президента, уряду, без там Верховної Ради, мені здається, що найважливіша, найсправедливіша пільга. Це гідна пенсія, е, тому е, що з гідною пенсії тоді можна вже не пільг, аби була правильна Це те ж саме, як і субсидіями. Це так, субсидіями, е, е, пане Микола. А що зараз на Чорнобильській АЕС? Коли вона буде остаточно зупинена? Е, в нас згідно з остаточною версією, на жаль, ви знаєте, що попередники там в різні часи не буду їх критикувати, не дуже вчасно виконували зобов'язання і терміни постійно переносилися. Оскільки я вже теж був учасником переговорів в Лондоні на нараді донорів, яка до речі сьогодні засідає в Києві. Нарада донорів, Донори, щоб наші громадяни знали, це найактивніші це 18 країн. Плюс 5, які частково допомагають, і плюс європейський банк реконструкції та розвитку. Тобто ми називаємо 24 суб'єкти, які допомагають нам будувати об'єкт укриття. Об'єкт укриття максимальний термін, буде запущено вже в листопаді наступного року, 17-го. 17 17-го року. І далі ми переходимо в іншу стадію роботи. Тобто, два слова, що об'єкт укриття це не просто ми закрили і нічого не робимо. Насправді це об'єкт укриття, яке дає можливість безпечного вивезення з реактору. Третього, четвертого, які ну спарені, угу. побудовані значить залишків е, палива та. там вся всього всього іншого, значить, і й, його дезактивації, там знешкодження, захоронення і так далі. Цей процес попередньо повинен завершитись до 2023 року. Тобто, от наступний етап, вже вважаєте 6 років, на треба працювати. До речі, на це грошей немає. Ну це якби окрема історія. Ну і самий стратегічний варіант пов'язаний з тим, що. Добре, об'єкт ми робимо. навіть допустимо, що до 23-го року ми розуміємо, що робити. А далі що робити. До речі, от багато говорилося про те, що треба там зробити таке кладовище ядерних відходів. Я думаю, перш за все, значить, ну ключова, теза, треба зробити там інноваційний такий технологічний майданчик. Бо ми навчилися дуже багато речей робити. Там насправді у нас дуже підготовлений кадровий потенціал, і міжнародний високо оцінена, і наша складова, наші фахівці. Багато помилок ми робили, але уже зараз вийшло на високий рівень роботи, який дуже Туко цінують там, щоб ви ж думали, що якщо ці донори платять, вони ж там що спостерічі. У них вони ж не просто платять, вони перевіряють, як ви робите, чи безпечно робити, чи якісно робити, тільки тоді платять гроші. І моя ідея, ну не тільки моя з цих фахівців, і от я в тому числі це переконував, що цей майданчик передбачає, ми можемо абсолютно спокійно. Десятки років, до речі, просяться і японці, і американці, і німці, і французи хто завгодно, значить зробити там об'єкти, бо це і престижно, і це ну якби цікаво. І це так мати, економічно вигідно. Тобто сонячна енергетика, вітряна енергетика. По великому рахунку там є є певні запаси, де можна думати і про варіанти там, теплової енергії та далі. Тобто, ми, ми ну, не можемо бюджету дозволити собі гріти цю всю територію для того, щоб виконувати якусь невелику кількість робіт. Ми можемо там маса зробити інноваційних цікавих речей. Відходи це одна з багатьох речей, які ми робимо. Ну вона набула політично. і політична. ми ядерні. Відходи. Відходи з наших атомних станцій до Росії, я так розумію, що зараз цього не відбувається. Ну зрозуміло, цього, да, цього не відбувається, але у нас немає, нема в нас, але мав нас альтернативу. У нас є невеличкі можливості на самих атомних електростанціях, значить, ну на короткий період утримувати. І щоб ви розуміли, от, коли говорять про Росію, що це означало? Що це в Сибірі, мовно кажучи. Ми відправляли це все за весь період, коли ми відправляли. Ми Росії заплатили ледні 2 мільярди доларів. Вже заплатили. Значить, далі вони нібито зберігають. Якийсь термін, щось там роблять. А всі залишки ну нам повертають, щоб ми їх закопували. Мов на каче, да тобто, а де ми копаємо. Ну так само це якась і частина. Яка частина от, е, в цих бочках так мати, яка частина Чорнобиля, яка частина і на атомних електростанціях, тобто все рівно в кінці кінців воно частина повертається, повертається до нас. Тому було б ну не фінансувати з Росією далі. Тобто, mm -hmm. очевидно, нам треба зробити абсолютно безпечне е, е, сховище. Е, американська компанія Холтек виграла цей конкурс. Я вже говорив, що треба yeah, 10 разів в районі е, зони відчуження районі Чорнобіль. треба 10 разів перевірити. Дивіться максимально перевірити, наскільки це на сучасні технології і так далі. І власне, ще раз підкреслюю, власне, відходи ядерного палива зберігати в районі Чорнобиля, де зрозуміло, в зоні відчуження ніхто не буде жити. Значить ну, вже, і тисячі на 4 років, років ділянки не, рості, да, вона, де тисячі років чи 10 тисяч не будуть жити і так далі. Тому це можна і треба робити, тому що я кажу, ця російська схема, вона ну ми дотуємо російську економіку. В кінці кінці все ну, рівно залишки отримає, не, не дотуємо. А, Ну якщо ну питання. формально да формально. А які взагалі от перспективи зони відчудження? Там вже є якісь місцини, які ну вони в принципі не забруднені. Перспективи, на мою думку, є достатньо оптимістичні, якщо зреалізувати те, що експерти, науковці і власна зама зона відчуження за останні десь років 10 напрацювала. От я вже говорив про те, що стратегічно ми бачимо це. Отакий От інноваційний, інноваційний майданчик, дослідницький майданчик. Все, де відбувається ця економічна частина, про яку ми з вами говоримо. зараз об'єкт укриття, технологічні процеси, там дезактивація значить, цих відходів і так далі. І так далі. Значить, це такий інноваційний цей технологічний майданчик. Ми тут розписуємо, і говоримо, тут є можливість зробити альтернативну енергетику, тут є можливість. До речі, ще маса речей, які ж ми перероблені, ще спали. Ліс, тільки ми зараз думаємо, як ми один, один об'єкт поставили. Що з ним робити? Речі, так, один об'єкт ми поставили по його згоранню з фільтрацією, очисткою, а потім, де попіл окремо виноситься, ще тільки починав працювати, перевіряємо, наскільки це ефективно. Тобто, маса речей, значить, якісь там багнюку чи ще щось. Тобто західні фахівці готові разом з нами працювати. Мусимо завершувати. Час програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був голова Комітету Верховної Ради України з питань. Екологічної політики про декористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у Верховній Раді восьмого скликання Микола Томенко і у програму Леонід Дудко. Щастиво.